Пояснювати, що таке насильство, та не допускати його потрібно з дитинства, каже відвідувач виставки Артем. За словами чоловіка, найліпший спосіб це зробити – говорити з дитиною. Я можу сказати, що я рос в неблагоприятній сім'ї. Я можу сказати, що я ріс у неблагополучній сім'ї. Батько піднімав руку і на мене, і на маму, і це давалося в знаки потім психологічними травмами, над якими мені довелося працювати. Я проаналізував ситуацію та зробив висновки. Я знаю неодноразово ситуації, коли людина отримувала доволі серйозні травми, тому що вирішила захистити іншу людину. Мені здається, якщо ви свідок насильства, ліпше телефонувати до поліції, не боятися цього робити. Потрібно бути справедливим. За словами відвідувачки виставки Вероніки Аліменко, подібні акції дуже важливі, адже змінюють уявлення про норми поведінки, які існують у суспільстві. Це популяризація інформації, а це найголовніше, щоб кожен знав, що б'є, не значить, що любить, і що штовхнути дитину – це не метод виховання. Наприклад, моїй подрузі мати казала, яка ти негарна виходиш на вулицю, приведи себе до ладу. Це теж психологічне насильство. Я вважаю, це шкодить та розвиває комплекси. Зараз подруга комплексує з приводу зовнішності, але переїхати від батьків не може, їй немає 18. 2600 звернень, пов'язаних із домашнім насильством, надійшло до поліції з початку року. Про це сказав тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника сектору протидії домашньому насильству Запорізького районного управління поліції Євген Токарєв. Знайшли свого об'єктивного підтвердження 765 подібних фактів. Відносно кривдників було складені адміністративні матеріали за вчинення домашнього насильства за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це може бути штраф, громадські роботи, адміністративний арешт. Також протягом поточного року працівниками поліції задокументовано 6 кримінальних проваджень за статтею 390 з позначкою 1, це порушення обмежувального припису, та 12 кримінальних проваджень за статтею 126 вчинення систематичного домашнього насильства. Максимальне покарання – до 2 років позбавлення волі. Проблема на сьогоднішній день домашнього насильства полягає в тому, що багато постраждалих осіб замовчують це явище, вони бояться звернутися. Під час заходу показали документальний фільм «Розірви коло». Це частина програми Фонду народонаселення ООН в Україні з протидії та запобіганню домашнього та гендерно зумовленого насильства в Україні. У стрічці йдеться про долю потерпілих від домашнього насильства. Я узнала нове о шелтерах, які були представлені в фільмі. Я дізналася про шелтери, які були представлені у фільмі. Це безоплатні будинки для перебування жінок, які постраждали від насильства та залишили домівку. Туди навіть можна прийти з дитиною і жити протягом 3-6 місяців. До центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізькій областях цьогоріч звернулися 274 людини. Про це повідомив його директор Павло Наливайко. За його словами, звертаються за юридичним супроводом щодо захисту від домашнього насильства, найчастіше психологічного, до людей похилого віку, до дітей та жінок у родинах. Хотів би сказати, що ми проводимо правопросвітницькі заходи. І саме головне – це виховувати, роз'яснювати дітям про ганебні факти такої поведінки. Тому що саме насилля не може бути тільки по відношенню до жінок, тільки фізичне, а тільки по відношенню до слабких, немічних людей. Це економічне, це психологічне, інші види насилля. Виставка «Річ у тім», яку відкрили в межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», діятиме до 10 грудня у бібліотеках міста на проспектах Маяковського і Соборному, а також у філії Запорізької дитячої музичної школи номер 8. Олена Черкун, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.